На календарі четвер, 22 серпня. Інформаційна картина дня очами наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. День 27-го прикордонного загону нагородили охоронців рубежу. Косметична кухня, натуральні засоби. Триває будівництво школи, освітній проєкт. Українські збройні сили досягли незначного просування вперед у межах Курської операції на території РФ. Опубліковані геолокаційні кадри демонструють, як оператори безпілотників 155-ї морської піхотної бригади завдають ударів по ЗСУ у Вишнівці та її околицях, яка за 14 кілометрів від міжнародного кордону. Це підтверджує просування ЗСУ у глиб населеного пункту та за його межі. Також геолокаційні кадри вказують на те, що українські сили утримують позиції в лісових масивах на схід від Олександрівки, що за 33 кілометри від міжнародного кордону. Українські збройні сили під час наступу на території РФ взяли під контроль ще один населений пункт в Курській області. Про це йдеться у повідомленні президента Володимира Зеленського. У визначених районах Курської області під контролем України ще один населений пункт і маємо поповнення обмінного фонду, наголосив глава держави. Разом з колегами народні депутати України Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват підтримали ратифікацію Римського статуту – важливий крок до зміцнення верховенства права. Цей документ засновує Інститут міжнародного кримінального суду, який має юрисдикцію розслідувати та судити осіб за найтяжчі злочини – геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності. Це рішення посилює нашу здатність боротися зі злочинцями на міжнародному рівні та підвищує відповідальність за скоєння воєнних злочинів. Ратифікація Римського статуту також показує відданість України міжнародному праву та справедливості, інформують на своїх сторінках у соціальних мережах нардепи. Сьогодні день 27-го прикордонного загону імені героїв Карпатської Січі. З урочистостями охоронці рубежу відзначили це свято у Палаці культури та мистецтв. Нагородити прикордонників та подякувати за сумлінну службу завітало керівництво міста. Подробиці за мить. Олег – легкий прикордонник. Під час повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. Військовослужбовець, нагороджений Срібним Хрестом від головнокомандувача ЗСУ. Так як я нова людина в даному прикордонному загоні, День частини для мене вже стає теж відповідальним святом. У 23-му році вперше виїхав на зону бойових дій, на угледарський напрямок. Після чого ротація. Після ротації повернулися населений пункт Побєда і Новоміхайлівка. З нагородами та урочистостями охоронці рубежу сьогодні відзначили День 27-го прикордонного загону імені героїв Карпатської Січі. Відзначення кращих військовослужбовців, віддання їм шани, віддання шани тим військовослужбовцям, які загинули на благо тих громадян, які на благо України в цілому, на благо держави, і вони, які прославляють і прославили і славлять державну прикордонну службу, які своїм, скажімо так, рішучістю своєю вони будують незалежність, і вони є тим фундаментом незалежності України, який закладено на початках і напередодні свята якого, відповідно, вони і відзначили День частини. За час існування загону змінилася країна, проте її кордони незмінно охороняють прикордонники. Протидіяти загрозам та викликам національній безпеці України допомагають сучасна техніка, прилади та радіостанції. Безпосередньо військовослужбовці, які нагороджувалися тут в залі, це дійсно кращі військовослужбовці, які є взірцем для своїх колег, побратимів, які як виконують завдання з охорони державного кордону безпосередньо в межах Закарпатської області, а також які практично кожен з них з військовослужбовців пройшов шлях в бойових підрозділах. Прикордонники 27-го прикордонного загону, вони приймають безпосередню участь в виконанні бойових завдань на Сході. Наголосили також і на тому, що саме прикордонники першими зустріли ворога та давали відсіч. За словами начальника 27-го прикордонного загону, 28 прикордонників віддали власне життя за незалежність України. Ця незалежність нам дається тяжкою ціною людських життів,
ціною тяжкого труда і тяжкої праці на сході. Нагородити прикордонників та подякувати за сумлінну службу завітало керівництво міста. А творчі колективи міста подарували прикордонникам унікальне виконання композицій і танців. Щодня прикордонники ризикують власним життям, обороняючи кордони України. Тож вітаємо всіх причетних до цього свята та бажаємо натхнення, сил, відваги, міцного здоров'я та мирного неба над головами. За оновленим прогнозом Міністерства фінансів України, наступного року потребуватиме на 12-15 мільярдів доларів більше зовнішнього фінансування, ніж це передбачено розрахунками Міжнародного валютного фонду. Згідно з розрахунками МВФ, у програмі на 2025 рік потреба в зовнішньому фінансуванні оцінюється на рівні 22,7 мільярдів доларів США. Виходячи з перегляду припущень, на яких базується прогноз на наступний рік, потреба у зовнішньому фінансуванні збільшиться на 12-15 мільярдів доларів США. Наголосила заступниця міністра фінансів Ольга Зикова. За її словами, ключовими чинниками, що впливають на зростання фінансових потреб, є активність бойових дій та ризики тривалості війни, а також систематичне зростання видатків сектору безпеки та оборони. Обшуки в середу 21 серпня відбулися не в Хуському районному територіальному центрі комплектування і не в його начальника Василя Зубатова, як повідомляли ЗМІ. А стосувалися вони військово-лікарської комісії. Про це повідомили в офіційній заяві Закарпатського обласного ТЦК. Закарпатський обласний ТЦК ЄСП офіційно заявляє, що інформація про нібито проведені обшуки в Хуському РТЦК ЄСП і в начальника Хуського РТЦК ЄСП Василя Зубатова є абсолютно неправдивою та безпідставною. Такі твердження не мають під собою жодних доказів і є відвертим наклепом, йдеться у повідомленні. У ТЦК наголосили, що обшуки стосуються винятково діяльності ВЛК і є частиною перевірки певних порушень у сфері медичних оглядів. Нагадаємо, 19 серпня стало відомо, що за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань і наданні неправомірної вигоди начальників Бориспільського та Бучанського територіальних центрів комплектування, а також їхнього спільника триматимуть під вартою без права на заставу. Підписали меморандум про співпрацю між університетами та лікарнями, відвідали реабілітаційний центр для військових, а ще передали корисні подарунки в будинок-інтернат. На Закарпатті з дводенним візитом перебуває делегація від Люблінського воєводства, що в Польщі. Розпочали візит із зустрічі з керівниками краю. Про що говорили, розкажуть мої колеги. Сучасний телевізор, блендери, інша техніка, а ще ціла купа солодощів. Ці всі подарунки для вихованців Мукачівського дитбудинку-інтернат привезли гості з Польщі в рамках візиту на Закарпатті. Це все ми привезли для дітей. З таким проханням до нас звернулася обласна рада, аби привезли подарунки саме для дітей. Тому прийміть в дар наші подарунки. Дякую, мені дуже приємно, що ми познайомились. Дуже приємно, що в нашому дитячому будинку. Делегація Люблінського воєводства з Польщі на Закарпаття приїхала в рамках робочого візиту. За круглим столом зустрілися із керівниками регіону. Наш візит тут свідчить про те, що поляки та українці – це ті два народи, що борються за одні й ті самі цінності. Відверто скажу, що Закарпаття – це найбільш європейський регіон України. Відтак, я переконаний, що саме Закарпаття повинно бути тим форпостом, який дасть стимул до входження у структуру УЄС. Наш візит має на меті стимулювати вашу сторону до подальших дій, а також хотіли б підтвердити, що Польща підтримує Україну. З часу війни Люблінське воєводство підтримку України в боротьбі із загарбником висловили не тільки словом. За цей час прийняли в себе на території понад 4,5 мільйони біженців з України. Понад мільярд злотих передали партнери і захисникам України на фронт. А співпраця між Закарпаттям та Люблінським воєводством у різних галузях триває вже майже 20 років. За цей час зроблено чимало. Відбулася зустріч і обговорення, як ми працювали ці 19 років. Реально підписана угода, меморандум про співпрацю тільки в лютому цього року, а ми вже в геометричній прогресії в порівнянні з періодом до і періодом сьогодні розвиваємо нашу співпрацю. Віру, що сьогодні візита, яка зараз
є в Закарпатті, в Ужгороді, допомагає тій співпраці. І в співпраці економічної, і в співпраці науковій між університетами, і в співпраці культурної, гуманітарної. Під час зустрічі партнери урочисто підписали меморандум про співпрацю між ДВНЗ «Ужгородський національний університет» та університетом Марії Кюрі-Складовської у Любліні. Загальна вартість цього проєкту більше півмільйона євро. Там передбачений цілий ряд ноу-хау, які саме направлені і спрямовані на те, щоб зберегти біорізноманіття і не тільки в наших двох містах, а також для того, щоб розповсюдити цей досвід і на всю Європу. Він буде реалізовуватися в обох університетах. Партнери відвідали також обласну лікарню. Згодом підписали ще один важливий меморандум про співпрацю між лікарнями Закарпаття та Любліну. Майже на 2,5 мільйони євро домовилися і про напрацювання подальших спільних проєктів. Я надію, що ми будемо і надалі розвивати нашу співпрацю. Сьогодні була дуже така конструктивна, хороша розмова. Ми домовилися про співпрацю в економічній сфері, так само в освітній. Дякуємо нашим друзям, полякам, які сьогодні нам допомагають. Для нас це дуже важливо. В рамках зустрічі партнери також відвідали реабілітаційний центр 450, ознайомились з виробничими потужностями одного з підприємств краю, вшанували пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів. В Україні запустять систему «Е-консул» для спрощеного доступу до сервісів МЗС за кордоном. Кабінет міністрів України ухвалив постанову щодо запуску інформаційно-комунікаційної системи «Е-консул». Вона має покращити доступність консульських послуг для українців за кордоном. Завдяки новій системі частину дій можна буде виконувати онлайн, а автоматизоване підтягування документів з реєстрів значно спростить процеси. Наразі в Україні лікарям забороняється призначати препарати під впливом фінансових стимулів від фармацевтичних компаній. Рада ухвалила законопроєкт. Під заборону підпадає виписування ліків на бланках, що містять рекламу. Законопроєкт діятиме і для фармацевтів, які будуть зобов'язані на прохання покупців розповісти про наявні аналоги, не приховуючи їх. У Кольчинській громаді триває будівництво нової школи, яка забезпечить навчальний процес для сотень місцевих дітей. Наразі вже зведено всі корпуси, спортзал, їдальню та актову залу. Більше про ремонтні роботи в навчальному закладі дивіться вже за мить. Спортзал, актова зала, їдальня. У Кольчинській громаді триває будівництво нової школи, яка забезпечить навчальний процес для сотень місцевих дітей. Зводити школу розпочали ще у 2021 році. На початку серпня минулого року ми відновили будівництво школи. Планували ми його, школу відкрити 1 вересня цього навчального року. Але так сталося, що не вистачає фінансування. Да й війна в державі, що тяжко знайти працівників, які би там працювали. Наразі у школі навчаються понад 400 учнів. Потреба у більшому навчальному закладі у громаді була вже давно, каже Микола Дуб. У новій школі буде декілька корпусів. Чотири класи вчаться в другу зміну. Ми єдина школа, напевно, в Закарпатті, де діти вчаться в дві зміни. І тому потреба в добудові корпусів, вона була нагальною. Через неможливість нинішнього навчального закладу вмістити більшу кількість учнів, діти навчаються у сусідніх громадах. Через це освітня галузь втрачає кошти з субвенції, пояснює Микола Дуб. Освітня субвенція, з якої платиться зарплата педагогам, йде не за кількістю педагогів, а за кількістю учнів. І то, що ми втрачаємо кожен рік порядка 200 учнів, а на них субвенція, то велика цифра, бо то є приблизно половина з того, що вчиться в нашій зараз школі. Тож, аби зберегти молоде покоління, не допустити виїзду школярів та вчителів за кордон, громада вирішила продовжити реалізацію проєкту та забезпечити для них освітній простір. Наступний місяць буде закінчена покрівля блоку А, тобто вся школа буде накрита. Почнуться в блоці А
роботи і наружні по фасаду, і внутрішні вже в корпусі А, ну, то саме великий головний корпус, де є актовий зал, де є столова, де є сховище. За останні два роки Кольчинська громада серед інших отримала додаткових платників податків, які забезпечують фінансування її життєдіяльності, зокрема і втілення цієї освітньої ініціативи. Закарпаття отримає 1 мільярд гривень від ЄС для реалізації інфраструктурних проєктів. Такими є результати участі різних інституцій нашого регіону у програмах транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027 та Польща-Україна 2021-2027, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Усього виграно 43 проєкти на суму понад 24 мільйони євро за пріоритетами охорони здоров'я, захисту довкілля, зменшення забруднення і спільних ініціатив між прикордонними регіонами, зокрема й у сфері безпеки. Цей кейс укотре демонструє, що попри війну та завдяки ефективним менеджерам наша область може залучати міжнародні інструменти підтримки. Кошти позабюджетного спрямування в той час, коли державні ресурси спрямовуються на потреби ЗСУ та життєдіяльності громад. Про виклики, що чекають на вчителів, нові програми для вивчення окремих предметів та курсів працівники сфери обговорили на освітній конференції. Захід проходив у формі обговорень, де освітяни мали можливість обмінятися досвідом та озвучити свої нагальні проблеми представникам влади. Більше про результати та напрацювання конференції в наступному сюжеті. З метою обміну досвідом освоєння нової освітньої програми на 2024-2025 навчальний рік та обговорення нагальних питань у галузі освіти у Хуській громаді вчителі зібралися на традиційну серпневу конференцію. Ми зібрали учителів усіх освітніх галузей та заступників директорів з навчально-виховної роботи, щоб оговорити новації у сфері освіти, але найбільше новинки у сфері навчання. І саме тому зараз одночасно відбувається 6 майстер-класів за 6 освітніми напрямками. Понад 160 вчителів різних предметів розділилися на аудиторії згідно спеціальностей та напрямків роботи і обговорювали новітні методи задля спрощення та урізноманітнення подання навчального матеріалу для учнів. Сьогодні ми розглядали математичні ігри на уроках математики, так як діти перебувають зараз у постійних стресах, так як у нас йде війна, тому це їх трохи робить таку менш тривожну атмосферу, і вони більш заохочуються до навчання. Захід проходив у програмі панельної дискусії, де педагоги мали можливість обговорити з колегами та представниками органів місцевого самоврядування питання, що стосується покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Це дуже корисно, якраз колегам про це говорила, і я рада таким зустрічам. Знаючи себе, яка я відкрита до чогось нового, то я ставлю себе на місце своїх і молодих колег, і досвідчених, дізнатися про щось нове, поділитися своїм досвідом, а можливо виправити себе. Місцева влада активно комунікує з освітянами та завдяки тісній взаємодії вже мають певні напрацювання. За 3,5 місяці з бюджету міської ради на потреби поточні видатки капітальні, на інші моменти, які потребують, щоб утримувати заклади в належному стані, ми виділили около 6 мільйонів вже гривень. І ми будемо це робити далі. Ми залучаємо і грантові кошти в освіту. Ми сьогодні маємо подали 2 проекти спільно з нашими європейськими партнерами. Це з Румунією. Ми подали ліцей Магули. Ми подали школу Копашного, гімназію. Зорієнтовано там декілька класів, і ремонт класів, і придбання обладнання. А ліцей Магули – це зорієнтовано на спальний корпус, де діти відпочивають, де діти після обіду займаються. Обговорили і новий вектор у навчальному плані – запровадження розширеного предмету захисту України. Будемо кардинально змінювати підхід до вивчення дисциплін «Захист України». В Хуській громаді буде створено осередок, Центр захисту України. Зараз відбуваються різні процеси для того, щоб
якісно надавати освітні послуги. Поспілкувалися і щодо забезпечення безпечного освітнього середовища. Найперше – це безпечне середовище, бо, власне, безпечне середовище гарантує, на нашу думку, якість освіти. Це не тільки безпекова ситуація, тобто бомбосховища чи приміщення, де діти можуть відновити себе. Освітній процес передбачає, що там немає булінгу, там немає цькування, дитина вільно може висловлювати свою думку, учитель може вільно висловлювати, тобто на партнерських засадах будується цей освітній процес. Конференція стала платформою для обміну ідей та покращення навчального процесу для учнів громади. Закарпатець намагався вбити 24-річну дівчину, вдаривши ножем по голові. Чоловіка взяли під варту без права на заставу. Як пише прокуратура Закарпаття, подія сталася цими вихідними у селі Баркасово на Берегівщині. Чоловік розпивав алкогольні напої разом зі своєю 24-річною гостею, в ході чого між ними виникла сварка. Тоді підозрюваний наніс потерпілій удар кухонним ножем у голову, додають у прокуратурі. У важкому стані дівчину госпіталізували. Самого ж нападника затримали того ж дня. Наразі у кримінальному провадженні триває слідство. Його здійснює Берегівський районний відділ поліції. Небезпечну знахідку виявили на Мукачівщині біля села Неліпино. Як зазначають в управлінні ДСНС Закарпаття, місцевий мешканець разом з дітьми пішов гуляти до лісу і під деревом побачив боєприпас. Піротехніки, що прибули за викликом, ідентифікували його як мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. Обстеживши довколишню територію, міну вилучили та знищили в встановленому порядку. Нещодавно на Закарпатті з'явився простір, де виготовляють крафтові косметичні засоби. Пані дуже пишається своїм виробництвом, адже подібного на Закарпатті немає. Виготовляють креми, мило, скраби, гелі для душу, лосьйони тощо. Головним завданням для себе вбачають популяризувати закарпатські природні ресурси, зокрема воду та рослини, притаманні лише цій місцевості. Побували на виробництві і наші журналісти. Докладніше про це в нашому сюжеті. Перше, що потрапляє до уваги на виробництві крафтової закарпатської косметики – аромат. Пахне тут травами, ефірними оліями та затишком. Цей простір у селі Кольчино створений недавно, у липні цього року. Хотілося того, щоб воно було для душі, для радості, для чогось набагато більш цікавого, ніж просто продукція на поличках. Тому ідея появилась з тим, що це має бути таке крафтове за склом виробництво, але все ж таки створення таких продуктів. Пані Ірина, засновниця косметичного простору, каже, що підприємство було створено не як комерційний об'єкт, а задля популяризації закарпатської сировини в Україні та світі. Вибирали перш за все воду, це номер один. Ну і всі інші скарби Закарпаття – це і мед, і виноград, і букова олія, і дьоготь букового дерева. Дуже багато всього, що є на Закарпатті, що можна додавати. Це мед, це екстракти будь-яких рослин, які тут є. Так що тут дійсно скарбниця для косметики. Тут виготовляють мило, креми, лосьйони, скраби, гелі для душу та багато іншого. Технологи виробничого цеху виготовили і презентували крем для рук, особливістю якого є унікальна букова олія, що виготовляється лише на Закарпатті. Ми виготовили для вас два креми для рук. У мене крем для рук проти сухості та лущення шкіри з екстрактом меду. В процесі виготовлення ми використовували натуральні інгредієнти та олії. У виготовленні крему ми маємо рецептуру. Є 4 фази виготовлення цього крему. Кожну фазу ми окремо наважуємо. І в процесі виготовлення додаємо, все це змішуємо, і в нас вийшов такий ось крем. Інший крем у нас на буковій олії, з букового дерева, або, як ви вже, може, чули, з букових горішків. Це універсальний, такого ви не купите ніде. Популяризують тут також і закарпатський туризм. Одна з галузей діяльності косметичного простору – проведення екскурсій на базі виробничого цеху.
У Лазищенському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів встановили протипожежну сигналізацію. Загальна вартість обладнання склала 149 тисяч гривень, які виділила Ясінянська селищна рада. Завдяки сучасній системі оповіщення про пожежу всі, хто перебуває в приміщенні, зможуть швидше реагувати на надзвичайні ситуації та забезпечити своєчасну евакуацію. Безпека – це наша спільна відповідальність, тому встановлення протипожежної сигналізації в закладі освіти є важливим кроком для створення безпечного та комфортного навчального середовища, додають у дописі. Міжгірська громада в рамках проєкту «Двигуни громад» впроваджує інструмент розробка віртуальних турів для промоції громад і місцевого бізнесу з урахуванням вимог щодо інклюзивності. На цифрові мапи наноситься детальна інформація – садиби, готелі, магазини, ресторани, лікарні, вокзали, автомийки, гірські маршрути та багато іншого. Все, що має врахувати потенційний турист під час планування подорожі. Це буде зручно і для туриста, і для громади, адже з'явиться додаткова можливість для промоції, йдеться у повідомленні. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!